Його шукали Віктора 80 років з дня смерті, 80 років. А мені повідомив в нашому селі Дмитришин Руслан. Перший почав пошуки, подзвонив мені до мене і запитав, чи ви не знаєте зозуль Віктора Єфремовича. Я сказала, наверно, мого діда син. Моя мама була рідною сестрою зозулі Віктора Єфремовича. І в нас збереглися фотографії, вона весь час його чекала і надіялася. Ну, він пішов служити в армію, так як звичайно. А десь через рік почалась війна, і він загинув на фронті. Зразу ж, навіть після того, як почалась війна. Бо мама так розказувала, що були зразу письма, а потім незабаром оце прийшла фотокартка, були письма, оце, що він в армії, а потім прийшло повідомлення, що пропав безвісті. Жінка каже, незважаючи на те, що у радянські часи його ніхто не шукав, її мама завжди чекала брата. Про те, що рештки Віктора Зозулі віднайшли, першим у селі Осташки дізнався Руслан Дмитришин. Випадково зайшов в соціальні сеті і так, що викинули, що хлопці розшукують, пошуковці розшукують родичів з нашого села. І я подивився, знайома фамілія. І таким способом вирішив, перезвонив, уточнив, чи дійсно і фамілії сходяться, і навіть в нього були записані ще брати, родичі. Вони уточнили дату народження його, дату смерті, дату, в якому полку воювали хлопці, уточнили ще. Архів зайшли і так знайшли. Це дивовижно, так, щоб для села це подія. Такого, як би сказати, масштабного значення. Віктора Зозулю віднайшли у полі у селі Андріївка Київської області. Встановили, загиблий був сапером, розповідає пошуковець Сергій Порай-Кошець. Його знайшли, при ньому була каска, при ньому був протигаз, підсумки з патронами. Ідентифікували його, при ньому був так називаємий ЛОС, лічний опознавательний знак, вони називались тоді так. Це така бакелітова колба, в якій був вкладиш. Вкладиш був нестандартний, це була записка, яку він сам написав своїм ім'ям, прізвищем і кому передати записку, він указав свого батька. На момент загибелі 20 років було, 21-го року народження, в 41-му році загинув. Колишнього безвісти зниклого Віктора Зозулю відспівали у місцевому храмі, провели в останній путь та поховали на місцевому кладовищі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.